Нас чуєте? Добре. Доброго дня. Доброго дня. Ваша куча. Слухається це на справа. За позовом Ніколенка Романа Едуардовича до держави в особі дядь Артема Олександровича. Артема Олександровича, керівника Київського міської управління номер 1, начальника Голосіївського управління поліції Рославського Дениса Ігоровича, державного казначейського служби України, третьої особи без самостійних вимог, Власюк Людмила Едуардівна, органу опіки піклування Голосіївської районної міста Києва державної адміністрації, про стягнення моральної шкоди та вимагання порушених прав людини. Судове засідання з'явилися позивач, представник позивача, прізвище ваше? Новіков. Чи з'явились представники позивача Федько і Руденко? Представник Руденко, я справа, хоч у мене паспорт. Ви Федько? Руденко. А Федько? Федько теж є. І Федько. Федько. Присідайте поки що. Також з'явився представник Київської місцевої прокуратури номер 1 і третя особа Власюк Микола Едуардівна. Не з'явились начальник Голосіївського управління поліції Ярославський Денис Ігорович. Матеріал справи є відповідь про те, що Ярославський наказ Головного управління Національної України міста Києва 24 червня 2016 року номер 569 по особовому складу з 24 червня 2016 року переведений для подальшого проходження служби до Головного управління Національної поліції в Київській області. Тому забезпечити явку колишнього начальника Голосіївського управління поліції не є можливим. Такий лист. Не з'явився також представник Державної казначейської служби, повідомлений належним чином про розгляду справи. І не з'явився представник третьої особи органу опіки та піклування. До канцелярії суду в електронному вигляді надійшло попитання про відкладення розгляду справи, в зв'язку з тим, що представник органу опіки та піклування в даний час знаходиться на лікарнях. А тому не може бути присутня в судовому засіданні. Позивач, назвіть ваше прізвище, Ніколенко Роман Едуардович, 31.03.94 року народження. Проживає та зареєстровано за адресою міста Києва, вулиця Голосіївська, 3, квартира 130. Працюєте де? Я кореспондент міста Києва. Присідайте. Представник передача. Новіку Сергію Леонідович, 3.10.71 року народження. Проживає в місті Києва, вулиця Олегівки, 3. Зареєстровані за цією адресою. Працюєте деяким? Працюю в Всеукраїнській громадсько-політичній газеті «Наша версія» спеціальним кореспондентом. Присідайте, будь ласка. Представник відповідача, розкажіть ваше запитання. Я Шпакова, Київський місцевий прокуратур номер 1. Копія посвідчення є. І третя особа. Власюк Людмила Едуардівна, 29.59. Проживаю Голосіївська, 3, квартира 130. Працюю у школі 150 за мост. Ким працюєте? За мост. Присідайте, будь ласка. Оголошується склад суду. Справу слухає суд у складі судді Хомер. Так, і представник позивача Руденко. Назвіть ваше прізвище, ім'я, компанія. Я перший 1955 року народження. Зареєстрований і проживає в місті Кривдів, вулиця Соборності, поставлена Красівора, 75, квартира 60. Працюю головою правозахисного об'єднання «Наша правда». Присідайте, будь ласка, копія довіреності вашого матеріалу справи є, так? Копія довіреності матеріалу справи, я вже студію, вона перевіряла мені особи відкривали до паспорту. Присідайте. І представник позивача Федько. Федько Сергій Анатолійович, 1
1979 року народження. Зареєстрований. Вулиця Балхаська, будинок 9, місто Кривий Ріг. Працюю заступником голови правозахисної організації «Наша правда». Присилайте, будь ласка, копія довіреності матеріалу справи є, так? Так, ваша честь. Оголошується склад суду. Справу слухає суд у складі судді Хоменко при секретарі Павлюку. Відводи складу суду є позивач? Представник позивача? Ні, ваша честь. Представники позивача Руденко, Федько. Мене, в принципі, влаштовує будь-який суд, аби він був справедливий. Немає відповіді? Мене знову виникають підозрюючі підстави на те, що суд упереджений. Вода сидить якась особа цивільна. Я не бачу, хто вона. Хто ця особа мужської статі, що сидить на подина? Якщо це прокурор, то і чого він безспорний? Якщо він поважає мене, це одна справа. Якщо він поважає вас, це ваша справа. Ну він не поважає державу. Представник позивача, ці питання з'ясовувалися в першому судовому засіданні. Прокурор давав пояснення з цього приводу, якщо ви пам'ятаєте. Ну ви на їхній стороні, чи на нашій, чи на стороні права. У вас є відводи складу суду. Ну ваша честь. Вже півроку ви не можете почати. Значить, ви, моє враження, що ви уперечено ставитесь до цього плану. Ви заявляєте відвід? Та я вже заявляю. Я призиваю вас бути правосудним, вона вас дивиться держава. Чи правильно, суд зрозумів, що у вас немає відводів складу суду? Ну, якщо ви правильно розумієте... Ні, без умов, не ставте умов. Я вас прошу, не ставте умови, а просто дайте відповідь. Конкретно, я не ставлю умов. Ви довіряєте суду слухати, чи ви заявляєте звіт? Мене ваша різність, якщо так сказати, дуже поражає. Мене ваша різність. У мене інше поняття про честь і правосудність суддів України. Приймайте рішення самі. Представник позивача Федько, у вас є відповідь? Немає. Присідайте, будь ласка. Представник відповідача. Ваша честь, немає. Немає третього суду. Відводів складу суду не заявлено. Права обов'язки в судовому засіданні відомі всім сторонам. Немає необхідності роз'яснювати? Представники позивача. Немає. Клопотання у позивача є у Ніколаєва? Так, є. Я хотів би приєднати до матеріалів справи роз'яснення апеляційного суду і також хотів би приєднати висновок з територіальної висновки. Я зараз зазначено сроки, коли мене виписували, де звідки я по яким рішенням суду знаходився саме по кримінальній справі. З якою метою ви долучаєте дані документи? З якою метою? Справа в тому, що я перебував по сфері кримінальній справі, то що сфері по прокуратура та Голосіївській управління. Я працював, тому мене позбавили роботи, позбавили все, і там зазначено саме сроки. Тобто це 8 місяців, почому ви шкодовуємо раніше. Представник відповідача, знаєте цей? Представник позивача. Ваша честь, ми ще подаємо з тою метою, що не дивлячись на упередженість суду на минулому засіданні, ви намагалися залучити судовий процес законним представником Власюк Людмилу Едуардину. Ми звернулися до апеляційного суду, щоб нам дали роз'яснення, що таке дієздатний, недієздатний, якщо рішення суду оскаржене, чи вступило воно в законну силу, чи не вступило. В минулому засіданні ми просили вас виключити третіх осіб з судового процесу, але не дивлячись на наші з
заяви ви відхилили і все ж таки наполягали на тому, щоб Власюк Людмила Едуардівна була законним представником. Оскільки Роман Едуардович ніколи не був є на даний момент дієздатна, нам не потрібно законних представників, він мій довіритель, в нього надає юридичну підтримку громадське правозахисне об'єднання «Наша правда», тому ми залучаємо до матеріалу справи саме роз'яснення апеляційного суду. Прошу залучити до матеріалу справи. Представник позивача Рубенко, ви підтримуєте клопотання? Я хочу пояснити, чому я люблю. Бачите, я складав позовну заяву в тому останньому варіанті, який тіп. Особисто я тоді вніс, я вважаю помилково, третіми особами служб опіки, Російської державної адміністрації і саме пані Власюк. Пізніше я прийшов до висновку, що ці особи не повинні бути учасниками процесу навіть на правах третіх, тому що рішення по цій справі абсолютно ніяк не впливає ні на права, ні на обов'язки ні пані Власюк, ні Російської райдержної адміністрації. На жаль, вони самостійно чомусь рвуться у мій справу. І я відчуваю, що виникне необхідність про винесення окремої ухвали адресу прокурора, який нас, наші, хто є в цьому засіданні, про зловживання своїми правами опікуна, що є кримінальним злочином. Тому я не лише підтримую, а і наполягаю на приєднанні до матеріальної справи, для того, щоб в наступну не виникали ніяких сумнівів щодо правосудності рішення, яке ви давили. Справа в тому, що виключення третіх осіб це дає нам гарантію, що не буде подано апеляційні скарги і не буде натягнена справа. Звичайно, коли буде питання, пані Власюк, я хочу, щоб тут прийшли, а чим саме вона захищає в цьому випадку права відповідника і чому вона так наполягає бути вчасним. Якщо ви дуже надує кошти, то лайк за тими прибуває у нас. Я наполягаю тримані на приєднання до матеріальних справ. Прокурорна особа повинна наводити свої обставини належні до мене. Ніколи не попадав на вежний доказ мордування своїх позовних умов. Присідайте, будь ласка, представник позивача Федько, ваша думка щодо клопотання? Я підтримую клопотання ніколи, прошу його задоволити. Присідайте, представник відповідача, ваша думка щодо клопотання? Ваша честь, а не заперечую, але то, що ви уважно бачите, це виключно відповідно звернення. А неофіційне роз'яснення апеляційного суду, як постановлюється. Є вимоги статті 223, що можна просувати. На що ссилається апеляційний суд? Третя особа, ваша думка щодо заявленого клопотання? На розсуд суду. Суд на місці ухвалив заявлене клопотання. Заповнити, долучити до матеріалів справи відповідь на звернення Ніколенка судді апеляційного суду міста Києва, а також відповідь територіального медичного об'єднання «Психіатрія» від 20 квітня 2016 року. Інші клопотання є у вас? У вас представник позивача? Так, ваша честь. У мене усне клопотання виключити від судового процесу учасник третіх осіб. Тому що я не розумію, як їхня присутність тут, що вони доводять, адже вони, саме вони є співучасниками злочину. Саме треті особи приймали участь в запроторенні Романа відділення психіатрії за їхніми згодами, за їхніми заявами. Це до цього має стосунок і власне Людмила Едуардівна, і
так само орган опіки піклування. Я був на особистому прийомі голови НДА Бондар Наталії Володимирівна. Вона з нами погодилася, що Роман є дієздатним, і на перше час надавала відповіді, що Роман не дієздатний. Вона має право не давати йому відповіді, він звертався до них, до неї зверненнями. Але ми взяли це відповідь апеляційного суду, поїхали особисто до неї на прийом, поспілкувалися, вона з нами погодилась. Також хочу сказати, повідомити суду, що відкрито кримінальне провадження і внесено в ЄРДР за статтею 372 завідомо незаконне кримінальне переслідування Ніколенка Романа. Відкрите кримінальне провадження, є ухвала суду, слідчого судді. І я так думаю, слідчі і також прокуратура будуть відповідати за свої неправомірні дії, що підтверджуються рішенням судді. Прошу вилучити вилучити судового процесу третіх осіб. Присідайте. Ставиться на обговорення заявлене про питання, усне про питання представника доповідача. Ваша думка позивача тривога, прошу сьогодні. Представник позивача Руденко, ваша думка сьогодні. Пане, я для того, щоб організувати і переконати суд, зачитаю всього лише два абзаці і ухвали Голосіївського районного судді Дідик від 22.02.2016 року, якою відновлював презумпції невинуватості Ніколенка. Тут сказано таке. На підтвердження виновності Ніколенка стосовно стороною обвинувачення, розпорядження суду як доказ надав лише протокол огляду місця події, який проводився з дозволу властю Людмили Едуардовни, матері Ніколенка Романа Едуардовича, в якому відображено, що виявлено здобувачу наукову та фотоапарат марки «Олімпік». Далі, під час судового розслідування не було предмету доведення та ретельного з'ясування цих. Якщо їх приніс Ніколенко, про що відмічала законний представник, не з'ясовувалося, де він їх взяв. Виграв, знайшов, передав третій особі ключі. Значить, я хочу підкреслити, що саме Васю не може нести кримінальну відповідальність по даному кримінальному провадженню, що вона добивалася ні в якості свідка, ні в якості потерпілого чи обвинувачення. Але сама її дії, які направлені на те, щоб спонукати до позбавлення волі Ніколенка, порушення його прав людини вже не підшкоджує сумнівську доброчинності дій пані Лесі. Вона при таких обставинах не зможе пояснити, які інші корисливі мотиви побуджують її бути опікуном. Тому у мене великі були розмови із третьою особою Голосіївської районної адміністрації з пані Бондар, іде переписка, були телефонні розмови. Я хочу підкреслити, що процесування третьої особи залучається в якості третіх осіб на стороні чиї, так як рішення суду може вплинути на їхні права і обов'язки. За клопотанням учасників не стоїть судового процесу або за ініціативою суду. Перше, вони були залучені за клопотанням саме позивача. Тому що в той час, коли він подавав позовну заяву, ще не було тих обставин, які вже підкреслили, а саме ухвали апеляційного суду міста Києва. Я друге залучаю, я в третій
Рішення суду набирає законну силу після закінчення строку для подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо його не скасовано, ваша честь, воно не скасоване, набирає законної сили після розгляду справи апеляційного суду. То про що ми говоримо? Дякую за роз'яснення. Клопотання. У вас клопотання, будь ласка. Я спочатку, я хочу пояснити моєму зрителю, що нічого страшного в цій ухвалі тоді немає. По-перше, ця ухвала, вона не ніяким чином не відмінює саму суть нашого поводу. Навпаки, якщо суд прийме неправосудне рішення, то один з аргументів нашої заява до Європейського суду буде саме ця обставина. Це я хочу заспокоїти свого довіри. Друге, вона показала зв'язку роль прокуратури, який замість захистити права людини, громадянина України, ДТНР, де Росії, де України, наполягає для того, щоб її далі порушити. Він не захистив їх під час досудового судового розгляду. І продовжує порушувати прокурора. На сьогоднішній я звертаю увагу відповідь про те, що на відбування вашого норма дивіного процесуального кодексу, але на підставі закону про відшкодування шкоди, заданої протиправними діями органів прокуратури, суду і поліції. В даному випадку суд як держава відстояв твої права, суддя їх захистив твої права. Те, що на захищення захистив прокурор, саме тому є підстави для того, щоб це було. Якщо пані Найфін хоче бути ще разом з державою, вона може знати солідарність, стягнути з неї. Якщо хоче самостійно нести матеріальну відповідальність, то вона може самостійно відповідати. Ми можемо збільшити конституцію. Але я прошу не приймати близько процесу і не перечити судді, тому що дана ухвала допоможе нам на всіх наступних етапах. Там така велика репліка була для Львова. А тепер щодо мене, щодо постанови суду, для того, щоб я пояснив свою відсутність, ми пояснили нашу відсутність на попередніх засіданнях. Я просив мого довірителя взяти туди надати вам роздруківку. Ось я в мене в руках ваша ухвала про призначення судового засідання на 15-1. Ось конверт, який я отримав 15-1. Ось розповідка із відсвідчення кошту. Як я міг прийти на це засідання 15-го, якщо я виступив лише 19-го? Я тобі переконував, я б ваше виконав ухвалу суду, пояснюючи причини відсутності. А по-друге, ну, ваша честь. Я думаю, що це питання себе вичерпало, ми будемо вирішувати. Я пояснив, будемо спекати це все на кошту, але я виконав ухвалу суду і я думаю, що це питання. Присідайте, будь ласка. І клопотання у представника позивача Федько є? Немає. Немає. Присідайте, будь ласка. Представник відповідача, у вас є клопотання? Так, ваша честь, у вас є клопотання. Питання про зупинення наведення розпитання у зв'язку з тим, до вирішення справи призначення культурної психіатричної експертизи не буде. Прошу вас. Ви просите зупинити провадження до розгляду апеляційним судом, оскільки вони не розумно пов'язані між собою. А поясніть, будь ласка, вашу позицію, чому ви вважаєте, що дану справу не можна розглянути на розгляду? Нам складно
щоб апеляційним судом було надане рішення про дієздатність помилка, або щоб встановити вказане. Тобто ви вважаєте, що це питання щодо дієздатності має значення про зарплату? Ставиться на обговорення цього питання? Я заперечу. Коли домовлі 223 статті, це окреме кримінальне провадження, воно не стосується до рішення апеляційного суду. Я вважаю, що це не відмовлено. Я категорично заперечую про долучення до матеріалу справи, оскільки так званий прокурор, во-первых, що воно не стосується цієї цивільної справи, так званий прокурор намагається затягнути справу для того, на мою думку, щоб надавити на експертів. І саме цей прокурор погрожував Романові закрити в тюрму буквально на минулому засіданні. Закрию рота, закрию в тюрму і так далі. І тому я категорично заперечую приєднання. Не потрібно затягувати справу. Є рішення Голосіївського суду. Є рішення Голосіївського суду, що порушений, що дії слідчі прокурори неправомірно не було. Це розгляд окремої кримінальної справи. Рома, дякую. Це віддільна кримінальна справа буде розглядатися. Це цивільна справа відшкодування компенсації. І експертиза тут ні до чого. Людина пробула незаконно в психіатрії, є рішення суду. Його позбавили роботи, позбавили волі. Ніхто не знає, що з ним робили в психіатрії. Тому я категорично заперечую проти затягування справи, приєднання цього, задоволення цього клопотання. Дякую. Дякую, Зивача Буденко, ваша думка. Я, Іван Мала, Буденко, Україні. По моєму справі було визнано рішення. І, зокрема, Європейський суд відзначив, що в Україні відсутні ефективні засоби захисту такої категорії осіб, які в кримінальному провадженні поміщалися до психіатрії. Європейський суд зобов'язав Україну виробити відповідні нормативи для того, щоб неможливо. Далі. Є вже рішення Конституційного суду про те, що права навіть осіб, які визнані недієздатними, порушується в Україні. Я вибачаюсь, але в мене дуже багато років, і я боюся, що я не встигну перебудувати в Україні. І саме, як я хочу до цього хлопчика, який минулий раз погрожував моїм захистом, він мав представляти державу та й ганьби. Ми подавали позов, було ясно, корупціонер, всі корупціонери, його майже визнали. Прощення спутності за корупцію, він сам буде тут. В нас є відносинка, як він принесе розумі. Я це ще мене сміливіться за заяву подала. Це мене пізнає. Я вам сказав, я не кажу, що круто. Хіба можна в Україні, якщо вона не є знатна особа, психічно, без рук, без дій, хіба можна звичати? У нас стоїть питання, ми не є знатності. У нас стоїть питання. Неправомірності заходу питання на 8 місяців особи психіатричні акта по сфабрикованому кримінальному провадженню. А що є знати, можна наступати? Та й поїдемо, хлопці, чи ми не плачі. Дотримання, наше дотримання заходу кримінального провадження. Ми пролікли заступився курсу для того, щоб вибрати ніколи. Ми є. Представник позивача, я вас прошу вашу думку висловити з приводу клопотання про зупинення провадження у справі. Я не дещо прошу, я ще прошу винести окрему ухвалу в адрес Генеральної прокуратури про притягнення до кримінальної відповідальності до цього злочину, яке не має розуму за порушення прав людини. Більше за того,
ще не завтра побудувати Верховної Ради два людей. Давайте залучимо дозволу на нашу участь приміра європейських судів. Ми ж нам не тому, що ми вірили в європейських судів, що кудись треба на наш порядок в цій країні. Прийма дії з голови, Україна дії з прокуратури може бути дійсною. Тим більше, що це не повинні представляти. Я, по-перше, ці справи абсолютно не пов'язані.
не є учасником всіх інших справ. Що? За ніколи вже немає права ніяких судових справах приймати участь, тому що вони можуть всі пов'язані. Наша справа, я вважаю наших, як наша справа, вона унікальна, резонансна, дуже прецедентна. І тому я категорично проти, щоб ми перетворювали його від розв'язки і відходи судових порушень, ми повинні збирати. Якщо прокурор є необхідність ознайомитись, перш він може ознайомитися на Україні, на єдину реєстрі судових рішень. Друге, якщо в нього є непотреба, він має право звернутися до суду, і суд йому надасть згідно закону про доступ до судових рішень, будь-яке рішення. Затягувати справу на надії, що все-таки сфабрикують справу, проти нікого не знає, або десь покривів. Кожен тиждень проти нього проходить порушення справ. Його пища затримує. Поліцаї забирають гроші, мобілки від нього. Пишуть, що все це може. Бо тепер же повинні нас захищати, бачачи. Ну не давайте на себе будем робити цієї прокуратури. Вони вже можна туди. Без засідки можна на прокурором стати, без форм можна туди, на трамвай забирати. Це все можна. А ви, громадяни України, до кого ви звертати? Де не мене? Ні. Ми звертаємося до вас, ви іменем України, захищати. Держава, частина третя Конституції, держава робить все для того, щоб захистити чисті її життя і здоров'я, репутацію і вони. Я буду казати на нього скарги окремо, я прийду до комісару, а дисциплінарити його приймають. Но не можна розглядати, тратити час для того, щоб він збігав пізно, я вже бігав до Європейської Конституції, я порушив цей Європейський. Збігав пізно. Прокурор замість того, щоб приймати правосуддя, для того, щоб вивести рішення, не своє рішення буде мати, а не жах. Нехай аргументує, чи родина сума, чи мала, нехай сам допомогти. Но не те, що затягувати справу, це знову порушення прав людини. Те, що ви заперечуєте проти звернення, представник Руденко, ви заперечуєте проти звернення і запитом до апеляційного суду щодо розгляду? Звернення заперечує, що це порушення статті 6 Конвенції про захист прав і свобод людини європейської. Присідайте. Представник позивача Федько, ваша думка щодо даного питання? Заперечую проти цього питання. Ваша думка, представник відповідає? Підтримую, що чесно, необхідно дізнатися стан справи, яка була на даний час апеляційному суді. І ваша думка третя особа? Так як на мене з боку представників позивача, особливо з того боку, якісь звинувачення, що я там щось не виконую, щось виконую. Я й сама, чесно кажучи, не знаю, чи я є опікуном на даний час, чи немає, чи не є я опікуном на даний час. Щоб не було, то есть, дійсно, я не володію на сьогоднішній день інформацією з апеляційного суду, а крім того, що вони запросили додаткові матеріали, що їм потрібні. Ось в мене тільки все є. Тому я сподіваюся на розсуд суду. Присідайте, будь ласка. Я також вам дуже швидко. Суд на місці ухвалив слідство з елементом питання про зупинення провадження у справі, звернутися з офіційним запитом до апеляційного суду міста Києва щодо вводу розгляду апеляційної скарги на рішення Голосіївського суду щодо визнання недієздатним нікого. В зв'язку з цим розгляд справи відкладено. Давайте ми зараз стадії вирішення іншого питання не можемо вирішувати вашого питання.
Хлопці, не переживайте, скоро приймуть закон, що суддя буде відшкодувати. 19 січня 2017 року на 11 року. Заперечую. Чому? Тому що в мене я 19 числа не можу давати. Це раніше, якщо можна. Ні, там потрібен час, щоб звернення, поки воно прийде. Ну так і що ми не знаємо. Ви не можете проти дати чи проти чого? Чому заперечуєте? Тому що я не можу 19 вас не буде. Я уїжджаю за вас. То ви так і пояснюєте. По яке число вас? По 22. По 22 ключ? На 27 січня, на 14-му. Ваше судове засідання буде закінчено. Так, ви сказали, що нас комітарі. Так, а ви закрили його? Анатолій Петрович, ваше чуть, дозвольте мені кое-що з'ясувати з твоїми колегами. Петрович, я подам клопотання на онлайн-трансляцію на сайт судової влади, оскільки резонансна справа